в неділю волонтерським громадською організацією Всеукраїнським патріотичним об'єднанням «Волонтерський рух України» на Раді було прийнято рішення про нагороду наших волонтерів, які працюють уже невтомно на протязі 2 років, працюють постійно, нагородити їх вищою почесною нагородою волонтера «Волонтерський хрест». Із 70 нагород всеукраїнських, які взагалі зроблені, це нагороди номерні, 8 нагород є на Буковині. Це говорить про те, що волонтерський рух і допомога Сходу є дуже потужна. Я вітаю людей, які були нагороджені. Це Володимир Ілліч Дорош, це Жанна Король, Леся Михайлюк, це Таня Тучак, Ігор Гостюк і отець наш невтомний трудівник, отець Василь Гесенець і Ілля Лупуляк. Так що ще раз вітаю. Це було дуже приємно, була затишна атмосфера і так сталося, що це відбулося в неділю. Але я думаю, що ми про цих людей ще напишемо, розповімо, тому що вони заслуговують того за невтомний труд, за відкрите серце, за щиру душу і не тільки за те. Так що вітаємо їх.